Пінтерес, що це? Як ця дивна платформа, дивна соціальна мережа з картинками допоможе майстрам та бізнесу в сезон продажів? Як в сезон продажів можна підняти ваш сайт, аккаунт, розкрутити доволі швидко? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І хочу звернути вашу увагу на ту соціальну мережу, платформу, пошукову платформу, яку в Україні недооцінюють. Чому Пінтерес? Поглянемо на статистику. 522 мільйони в місяць активних користувачів. Не здивуюсь, що з часом Пінтерест може перетворитися на маркетплейс. Тут звичка відвідувачів купувати. Тут представлені основні групи по віку 18-24, 25-34, 35-44. Тобто основна маса людей, які купують товари, тут є на цій платформі. А от є гендер. Жінок 70%, 30% чоловіків. Дохід 40% мають дохід вище 150 тисяч доларів на рік. А це по США. Друзі, зверніть, тобто люди купують те, що їм подобається. І ще одна важлива статистика. 80% користувачів приходять на Пінтерест щось купувати. Вони купують те, що їм подобається на Пінтерест. А 96% шукають за допомогою ключових запитів, які не звертаються до брендів. Тобто ключові запити не брендовані. Тут добре продавати, просувати свої товари малому бізнесу, новим компаніям за кордоном. Це також дуже важливо. Які переваги? Час. Вам буде швидко створити пін. Вам не потрібно буде переписуватись багато з людьми, щоб у вас купили. Людям подобається, вони клікають на ваш пін, переходять на ваш сайт та купують. Погляньте, давайте подивимося. Редагувати пін. Щоб заповнити пін, у вас фото-відео-контент завжди є, назва вашого товару завжди є, короткий опис ви можете зробити, створити. Посилання на сайт ви можете також легко додати, зробити на картку вашого товару. Тобто займати створення піна і коментування ваших пінів не буде багато часу. Тому що в цій соціальній мережі, на цій платформі люди звикли купувати, а не лайкати. Люди тут купують, а не лайкають. І плюс ще корисні посилання з цього сайту піднімають ваші сайти, Etsy-магазини, у видачі Google та на маркетплейсах. Друзі, потрібна допомога по Pinterest більше в моїй книзі. Як просувати свої товари за кордон – це для майстрів та бізнесу. І для майстрів, у кого є Etsy-магазини, 500 Pinterest-групових дошок, щоб зекономити час. Щоб після того, як ви створите свій пост, поділитися на дошки, це немов як групи Facebook, там дуже багато підписників, щоб ваші піни швидше набирали обертів, щоб вони були краще видимі на цій платформі. Друзі, є якісь запитання по Pinterest Etsy? Напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на мій канал, якщо подобаються покрокові відео.